А на Рівненщині спалахнув пасажирський потяг. Приміський дизель сарни з Долбунів зайнявся поблизу села Немовичі. У ньому їхали сотні пасажирів. На щастя, ніхто не постраждав. І ще до прибуття вогнеборців люди самостійно залишили вагони. Свідки розповідають, полум'я поширилося з кабіни машиніста, потім перекинулося на перший вагон. Вогонь гасили понад 2 години, залучили і пожежний потяг. Однак вагон і тепловоз вигоріли майже вщент. Причини займання встановлюють.